Слава Ісусу Христу! Переживаємо третій звичайний тиждень, середа. Послухаймо, будь ласка, Євангеліє. Того часу знову почав Ісус навчати біля моря. І зібрався до нього надзвичайно великий натовп. Так, що він сам, увійшовши в човен, сидів на морі, а весь натовп був край моря на землі. І він навчав їх багато притчами. І сказав їм у своєму навчанні: «Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. І сталося, що коли сіяв, одне зерно впало край дороги, і налетіли птахи та видзьобали його, а друге впало на кам'янистий ґрунт, де не мало достатньо землі. Відразу зійшло, бо земля була неглибока. А як сонце піднялося, зів'яло, не маючи коріння, засохло, а інше впало між терня. Тож виросла терня і заглушила його, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю, зійшло, дало поросток та росло. І давало плід, що сходив і зростав, і принесло одне в 30, одне в 60, а одне в 100 разів. І сказав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І коли він залишився сам, ті, які були з ним, разом з 12 запитали його про притчі. І він відповів їм: вам дарована таємниця Царства Божого, а тим зовнішнім усе станеться в притчах, щоб дивлячись бачили і не побачили, і слухаючи чули і не зрозуміли, щоб вони не навернулися і щоб їм не було прощено. І каже їм: невже ви не зрозуміли цієї притчі? А як же зрозумієте всі притчі? Сіяч сіє слово. Ось ті, які при дорозі, де сіється слово, як тільки почують, негайно приходить сатана і забирає слово посіяне в них. А ті, котрі на кам'янистому ґрунті посіяне, коли почують слово, то відразу з радістю приймають його, але не мають у собі кореня і не стійкі. Потім, коли настануть утиски або переслідування за слово, вони відразу спокушуються. А інші є ті, які посіяні в тернях. Це ті, які почули слово, але клопоти цього віку і зваба багатства та пожадання всього іншого, входячи, заглушають слово, і воно стає без плоду. А ось ті, які посіяні в добру землю, вони чують слово, та й приймають і приносять плід. Один у 30, один у 60, а один у 100 разів. Слово Господнє! Слава тобі, Христе! Сьогоднішнє Євангеліє настільки прекрасною, що Христос сам пояснює нам притчу, яку сказав для натовпу. Христос постійно навчає. Навіть сьогоднішнє Євангеліє ми почули, навчав багато. Тому що Христос прагне, щоб люди зрозуміли, щоб люди зустрілися з доброю новиною. І притча про сіяча – це те, з чим мешканці тих земель зустрічалися на щодень. Христос не шукає якоїсь вищої математики, Христос не шукає якоїсь великої правди, щоб передати найбільшу правду про спасіння. Бог, можна сказати, не мудрує. Він прагне, щоб ми зрозуміли і навернулися. Чи я насправді так шукаю цього Божого Слова, щоб воно в мені приросло? Куди насправді падає це Боже Слово в мені, в моєму житті? Чи взагалі падає? Чи моє серце є настільки закритим, що я не хочу приймати це Боже Слово? Можливо, я маю це Боже зерно, маю це Боже Слово, але затиснув в своїх руках і не хочу його кинути в землю, не хочу, щоб воно приросло, і воно досі є в моїх руках. Ми є покликані для того, щоб принести плід. Сьогоднішній Євангеліє говорить: хто має вуха, нехай слухати. Віра зі слухання, але віра також з того бачення. Потрібно зерно прийняти вухами, але дати, щоб воно проросло в моєму серці. Дозволити, щоб зерно вмерло. Чи я дозволяю Богу діяти в мені? Чи я не ставлю якихось певних обмежень Богу? Ісус вибирає сьогодні школу досить зрозуміло, тому що Він вчить притчами. Цікаво, як би зараз проповідував Христос. Чи проповідував би зараз через соцмережі, чи проповідував би якоюсь іншою методикою. Він вибирає ту методику, яка найбільш зрозуміла в тому середовищі. Тому що Христу не стільки ходить про методику, а ходить про те, щоб я зрозумів і навернувся. Господь далі промовляє. Промовляє після 2000 років. Але чи Він далі може достукатися до мого серця? Господь промовляє через слово. Господь промовляє через іншу людину. Господь промовляє через ситуацію. Але головне, щоб я Його почув. Почув те, що Він мені прагне сказати. Почув те, що Він хоче мені прошепотіти. Господь слухає мене. Але Господь прагне також, щоб я навчився слухати Його. Христос прагне відпустити людей, але не з порожніми руками.
Христос прагне відпустити людей з Євангелієм, з доброю новиною. Тобто все, що ми приймаємо від Бога, воно має перемінювати нас. Господь кричить сьогодні через цю притчу: «Почуй мене! Я настільки просто тобі показую, наскільки ти мені дорогий, але почуй мене!» Бог прагне бути почутим. Бог прагне бути почутим не лише вухами. Бог прагне бути почутим серцем. Філіп Сідний говорить про поета: «Приходить до вас з оповіданнями». Якими оповіданнями? Для цього оповідання діти залишають свої ігри, а старші – теплі каміни. Чи коли я чую Слово Боже, коли я чую те, що Господь мені прагне сказати, чи я можу залишити все, щоб зануритися в комфорті Божого Слова? Христос розігріває серця. Пам'ятаємо, коли учні тікають до Емаус, їхні серця палали. Чи палає моє серце, коли я чую Боже Слово? Господь не прагне маніпулювати. Зараз нами маніпулює досить багато в різних сферах нашого життя. Але Господь прагне, щоб я пізнав дорогу правди. Він розігріває моє серце своєю любов'ю, своїм словом. Він прагне доторкнутися до мене. Але чи я почую Бога? Чи я почую того, хто говорить до мене? Притчі переносять нас з абстракції в конкретику. І Господь подивись, як є в твоєму житті. Христос кожного з нас змушує до думання, але також до діяння. Але Христос не хоче за нас щось зробити. Наприклад, не є чимось добрим, коли батьки за своїх дітей виконують домашнє завдання. Можуть виконувати раз, другий, третій. І потім дитина загубиться в цьому житті, не навчиться відповідальності. Христос натомість кожного з нас вчить відповідальності. Вчить, щоб ми відповідали на те, що ми почули. Вчить на те, щоб ми почули своїм серцем. Те, що ми сьогодні чуємо в Євангелії, про це ще писав Ісаїя. І відказав він: «Іди і промов до цього люду, слухайте добре, та не розумійте, дивіться добре, але не знайте. Зроби затверділим серцем цього люду, затули його вуха, закрий його очі, щоб він не бачив своїми очима, щоб він не чув своїми вухами, щоб його серце не розуміло, щоб не вилікувалося знову». Господь сьогодні відкриває навпаки моє серце, щоб я вилікувався, щоб я почув його. Але що є моїм серцем? Потрібно чути, прийняти і впровадити в життя.